Сесія Миколаївської міської ради. Слово отримав голова обласної організації партії «Національний корпус» Денис Янтар. Озвучує депутатам вимоги до уряду. Наші вимоги – це заморозити впровадження особливого статусу для ОРДЛО, поки не буде нормального вирішення, нормального документу. Не проводити будь-яких виборів в ОРДЛО, поки не буде повної демілітаризації, деокупації території та повного контролю по всій лінії кордону Україна-Росія. Заборонити відведення військ від лінії фронту та публічно. Одна з основних причин. Нам треба винести це в публічну площину для того, щоб ті ініціативи, які зараз є у владі, по деанонсуванню цих угод, вони були підтримані, ми маємо показати і допомогти їм виправити цю помилку. І перш за все, ми маємо деанонсувати ці мінські квазі-угоди. І знову-таки повторюсь, ми пропонуємо йти в форматі Будапештського меморандуму. Миколаївський міський голова Олександр Сінкевич запропонував депутатам висловити свою думку щодо озвучених вимог. Я розумію, коли такого роду документи, у тому числі, котрі по суті міжнародні документи, вже підписуються, і у них є щось таке, що можливо трактувати по-різному, то, мабуть, для країни України це абсолютно не чітка, а найголовніше – нестабільна позиція. Вона проти нас працює, тому дійсно занепокоєність є. І дійсно це питання необхідно сьогодні у залі обговорити і поставити на голосування. Інші депутати свою позицію не висловили. Голова Миколаївської міської організації політичної партії «Всеукраїнське об'єднання «Свобода» Ольга Колесник говорить, розчарована побаченим. Втім, нічого іншого не очікувала. Реакція очікувана. Вони ж мають розуміти, що це насправді загроза для державності. І вони, люди їх обрали сюди. Міськраду, депутатами міськради, саме для того, щоб вони захищали інтереси нашої держави. Чому вони так, я ж кажу, багато депутатів просто повиходили з залу, багато просто сидять з такими обличчями, не наче їх це не стосується. В 14-му році, коли ми 7 квітня на площі, там біля Ольшанців, захищали наше місто, жодного депутата я там не бачила. Свою думку щодо формули Штайнмайера висловив миколаївський міський голова Олександр Сянкевич. Я вважаю, що ми повинні діяти з усіма територіями України однаково. І сьогодні виділяти якісь території може створити прецедент по створенню таких територій в інших місцях України. І тоді ми отримаємо не одну частину України, яка тимчасово перебуває під дію терористичних організацій, а може стати це таким трендом по всій території України. Порядок оформлення і прийняття рішень у міській раді визначається регламентом, тому сьогодні поставити питання на голосування неможливо. Текст має бути оформлений саме як проєкт, він має пройти погодження з відповідними структурними підрозділами, він має бути опублікований на офіційному веб-сайті Миколаївської міської ради і обов'язково пройти погодження профільної комісії. Зважаючи на важливість такого питання загальнодержавного значення, ми вважаємо за доцільне пройти комісію законності і гласності. Володимир Степанов, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв.